цьому фільмі ви зможете увідіти... Ну-ну-ну, побачити. Окей. Українську-руську сім'ю. Яка тільки приїхати... Ну, приїхала. А, в Америку. І як вони виживають в цій великій держава. Державі. І американці називають їх FOB, що в переводі звучить «свіжі злодки». Але вони не розстраюються, тому що... тому що... Внутрі вони все рівно круті. Привіт, молода жінка, як мені подобається Америка? Що це знімає? Да. О, я привіт передаю на Україну своїй, своєму чоловікові, всім там. Як мене звати? Мене звати Бежана Ганна Дмитрівна. Я живу під посадкою у Глибоцькому районі. Тобі нравиться ця одежа, що тут не йшла? Йоці, така файна одежа, дивіться. Такий матеріал, катон, 100% катон. Такого у нас там би ніколи не було. Це ти знаєш, що це? Що це? Це акваріум, там риби! Рибалка! Риба з акваріум, там риба! Де міліція? Тихо! Достань рукав! Риба на рибу не взяти! Риба! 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 Брати, суля! Погляди! Машина смерті! О, Боже мой! Що це таке? Та що? Правда, вона війна! Лучше было не ходить, лучше было.
Да. Сейчас надо піти покушати, взяти щось. То мій желудок так крутить. А ти, тато, взяв фудстемпс? О, я не знаю. Послухайте, галушки. О, да, да. Я хочу бананів. Дочка, подожди. Тато, фудстемпс. Фудстемпс, нужно нам собрати всі копійки. Нам казали фудстемпс. Всі копійки собираємо. Ну це вже формально, це Америка, мене вже... Тата посмотри, що це Америка, це Америка хороша. Де наші фарми, стайні, корови, вовки? О, які фарми, машини? Молодець, дочка моя. Тата, то що я баночки здала, мені 5 доларів. О, хорошо. Дай, дай, брат. Підем, підем, доця моя. Ви диви на ту американцю, вони вже штани підняти. Підняти штани. Воу, воу, йоу, йоу! Що ти? Воу, воу! Так, не можна нового виходити. Знімає, брат. Як куди тобі в Америці? Дуже хорошо. Багато, багато кубаси. Де кубаса? Багато кубаси, можна їсти. Цихло кусати, цихло маленьких, квадратних. Води можна пити, скільки хочеш. Моя доця вже виросла. Можна... Дуже щаслива, можна, доця. Да, щаслива. Можна... А скільки їй років? Можна... Чекай. Можна... Можна купити хліба багато. І... Не знаю. Чупа. Ну, давай пішли. Ну, чекай. Ай, пока. Ой, вода! Стой, хлопчику, стой! Стой, це не вода! Це не вода, це вода! Я лишний сон! Стой, синок! Це фанта! Фанта не жовта! Тату, хочу фанту! Рідко фанта! Що це таке? Це написано, що крис убиває! Хочу фанту! Крис убиває, синок! Фанту! Синок, ти помреш, мій! Ти помреш, я боюся за твою душу. Хорошо. Ну, не за. Не за. Не за. Ти, тато. Підем. Хорошо, хорошо. Що?